Hello everyone, hello my dear students. Welcome to our English lesson. Рада вас вітати сьогодні на уроці англійської мови за підручником Тетяна Будна, 2 клас. Продовжуємо огляд теми Hello Friends. Сьогодні у нас урок 4. Вчимося рахувати. Ну, звичайно, згадуємо алфавіт. Отже, відкривайте сторіночки свого підручника на сторінці 9. І не забуваємо, що в кінці цього відео ще буде детальний огляд уроку за робочим зошитом. Вправа перша. Listen, point and repeat. Послухайте, вкажіть та повторіть. Marker. 11. 12. 11. 12. Marker. Marker. Маркер. 11. 11. 12. 12. Repeat after me. Повтори за мною. Маркер. Маркер. 11. 11. 12. 12. Окей. Йдемо до вправи другої. Look and say. Write the numbers. Погляньте, скажи, напиши номери. How many markers has Meg got? Скільки маркерів є у Meg? 12 – відповідь. А тепер давай порахуємо з тобою усі ці маркери від 1 до 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Давай ще раз. How many markers – скільки маркерів – has Meg got? How many markers has Meg got? Скільки маркерів у Meg? 12. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Права третя. Listen and repeat. Прослухай та повтори. Read. Прочитай. Count and say true or false. Порахуй та скажи, правда чи неправда. G, H, I. Продовжуємо з тобою повторювати літери англійської абетки. І сьогодні ми з вами повторюємо літери G, H, I. На минулих заняттях ми вже з вами повторювали A, B, C, D, E, F. Окей. Greg has got 10 pens. У Грега 10 ручок. Давай з тобою порахуємо і скажемо, чи 10 ручок у нього, чи ні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. False, неправда. Greg has got 11 pens. У Грега 11 ручок. H. Літера H, звук Х. Henry has got 6 pencils. У Генрі 6 олівців. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, that's true. Henry has got 6 pencils. У Генрі все ж таки 6 олівців. Це правда. And the last, I. The letter I, літера I, звук E. Tim has got 7 markers. У Тіма 7 маркерів. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. False, неправда. Тім has got 8 markers. У Тіма 8 маркерів. А зараз давайте з вами прослухаємо і ще раз повторимо це завдання за диктором. Read. Count and say true or false. G. Greg has got 10 pens. H. Henry has got 6 pencils. I. Tim has got 7 markers. Окей. А ми зараз переходимо до вправи четвертої. Listen, repeat and point, then write. Давайте з вами прослухаємо зараз алфавіт, повторимо і вкажемо на відповідні літери. A, B, C, D, E, F, G, H, I.
A, B, C, D, E, F, G, H, I. Repeat one more time. Повтори ще раз ці літери самостійно. Літери англійської абетки. А ми переходимо до робочого зошиту. Вправа перша. Fill in the letters match. Будь ласка, підстав літери, а потім поєднай. Marker. 11. Впиши пропущені літери. 12, 11 marker. Навіть поєднувати нічого не потрібно, тому що ці слова підписані під відповідним малюнком. Вправа друга. Count and write the number. Порахуй і напиши номер. Ну так, скільки речей? How many school bags? 1, 2, 3, 4, 5. 5. How many lunchbox? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ланчбоксів 6. How many caps? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 caps. 10 кепок. How many watches? Скільки годинників наручних? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 watches. 9 годинників. Вправа третя. Unscramble and write. Необхідно поставити ці слова у правильному порядку і записати. Greg has got 8 markers. Дивіться, слово markers, після нього стоїть крапочка, отже, 100%, що це слово йде в кінці речення. Ну, а перше слово в реченні ми пишемо з великої літери. Єдине слово – це слово Greg, ім'я. Greg has got 8 markers. У Грега 8 маркерів. Наступне. Henry has got 4 pens. У Генрі 4 ручки. Henry has got 4 pens. У Генрі 4 ручки. Окей, okay, that's all for today. Сьогодні ми з вами вивчили лічбу від 1 до 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Також вивчили нове слово a marker. Marker. На сьогодні все. Дякую за увагу. Goodbye. See you next time. Побачимося на наступному уроці.